Доброго дня, Миколаїв, 23 серпня, 24 рік. Сьогодні в нас мова піде про нову миколаївську селекцію фундуків, яку я ще не показував. Ну і вирішив показати. Це такі вже майже дерева, які нещадно, як завжди, обрізаються, тому що у нас посуха і нам потрібно розвивати корінь. Ось тут майже цілий рядок. Я їх не показував, тому що дуже багато з яких я показував, потім казав, що вони погані. Ну і з тих ми так само почнемо розповідати, а потім будемо казати колись, що вони погані. Але є що показати. Чому миколаївська селекція? Тому що всі ці всі ці саджанці вирощені з горішка. З яких горішків, це ніхто не знає. І як воно зараз, все не можу добути. Ось такий фундук, невеликий розмір, більший за сирену, як у нас вона родить. Але, ну, з чим порівняти, дуже багато є таких фундуків. Я раніше думав, що це мілкий горіх. Але коли навіть відомі там фундуки почали вирощувати і отримали сигнальні врожаї, і є, як я від Ігоря Губіна отримав, я вже показував, є на каналі, так сказати, ну, кожного сорту горішків, такі в пакетиках він кожному висилав. І не всі фундуки вражають розміром, навіть самі відомі. Це ось такий Миколаїв. Що мене завжди радує в миколаївській селекції, так сказати, те, що вони вирощені в нашому регіоні, і в них завжди виповненість в цих фундуків на вищому рівні. По вражайності, по тому всьому іншому. В минулому році на цій кущу було декілька горішків. В цьому році вже трошки більше. Не дуже він завантажується, але сережок багато. Думаємо, що він буде нарощувати. Ось завантаження сережками, ви бачите, дуже гарне. Сережок дуже багато. Тож маємо надію, що він на слідуючий рік нас порадує горішками. Розмір добрий, присмак горіховий. Ось таким просто горіхом. Нічого такого. Бачите, яка звана сережка коротка, зелена поки що. Ну, це ще поки що. Але сережок реально, ви бачите, яке завантаження сережками. Перейдемо до другого. Довго шукали. Знаю, були горішки. Ось це другий горішок. Теж три горішка в кластері. Це на весь кущ такий врожай. Але, як я буду розповідати, я скажу, не намагайтеся сіяти, вирощувати, тому що це дуже рідкість, те, що їх треба десятки викинути, щоб обрати собі якийсь більш-менш нормальний. Бачите, він вже відпав. Зараз ми на нього подивимося. Це другий фундук миколаївської селекції. Теж, я ж кажу, розмір горішка нормальний. Не за великий, не за маленький. Зараз добудемо. Ну, знаєте, прийшлося подобатися. Цей горішок виявився, ну, це те доказує, що я знімаю не на показуху, а все так, як є. З трьох горішків ми намагались розбити, єлі розбили. Ну, миколаївські селекції, що теж хочу відзначити, наповненість, але тонкої скорлупки в них немає. Вони дуже крепкі. Тобто, як для себе, то можна. А якщо промислово на вихід горішка, то воно не важливо. Ну, в мене, я просто показую те, що в мене росте. Зростає. Я ж не рекламую і не намагаюся його впровадити в продажі. Вони будуть в мене зростати, поки щось мене не влаштує, або я перещеплю. Я кажу, є такі теж миколаївської. Ми садили селекції, думали, що це найкращі горішки. Ну, покажу. Один із миколаївських, який я вже не показую, купувався він як трапезунт. Він гарний горіх. Він ось руками береш, він відпадає. Розмір у нього непоганий, тому що він як крупніший, ніж у нас сирена, заповнений, все. Але, ну, просто він мілкий. То ми його перепрививаємо. Але відео про інші, про нову колекцію. Так що цей фундук
другий поки що у нас буде на випробуванні, так сказати, дивитися, що з ним буде робити. Третій фундук. Третій фундук теж ось у нас поодинокі є сигнальні горішки. Це вперше він в цьому році. Цим деревом, я ж кажу, хто хоче з горішка вирощувати, не намагайтеся. Це десь сьомий рік цим деревом. Це дуже довгий процес. Краще посадити якісний матеріал, купити в людей професіоналів. Бачите, тут якось цей зав'язує. Ось ми бачимо поодинокі. По одному. Хоча ось є такий кластер. 4 штуки. Ну, горіх знову ж такий середнього розміру. Зараз ми його здобудемо. Всі ці фундуки, як я вже багато раз казав, вони не обробляються ні хімією, в смислі ні інсектицидами, ні фунгіцидами і майже без поливу. Ось бачите, я тут посадив сирену в заміщення, ну, бо рахував, що сирена гарний фундук. Але мені не подобається. У мене є кущ, мені його вдосталь. Якась зараза залетіла. Не потрібно так широко рот розкривати. В саду літає, що хочеш. І я насадив сирену. Ну, як заміщення цього. Але, ну, сирена є в мене кущ. Мені не треба багато, не потрібно багато мілких горішків. І ми вже в поросль ось щепили. Що тут ми щепили? Ой. А щось ми щепили і вже не видно, що ми щепили. Десь ми писали, мабуть. Ми вже щепили по-любому щось хороше. Це ми навесні робили щеплення. Тож, якщо нам не сподобаються ці горішки, але не відволікаємося. Мова йде про третій фундук миколаївської селекції. Зараз розберемося. Ось такий має вигляд про те, що я казав, заповненість миколаївської селекції, тому що вони вирощені на цих ґрунтах, завжди на відміну. Горішок повністю заповнює все всередині, немає пустоти. Навіть, бачите, його тяжко було, він розламався, сам горішок розламався, наскільки він тримається всередині і заповнений. Присмак такий простий, горіховий, без всякої гіркоти, без гірчинки, без будь-чого. Ось такий. Так, а тут у нас четвертий. І всі вони, бачите, різну форму мають. Ось цей такий має чудову якусь грушевидну таку форму, бачите, плюску, як грибочок. Ось такі вони, як грибочком. Ну, тут більш-менш це теж перше плодоношення. На одної гілочки є горішки, на одної немає. Тож, дуже багато чинників впливає на те, що... А, ось і тут є. Зараз ми зірвемо цей кластер повністю. Я не показую, що вони всі достигли. Але ось цей горіх на даний момент, бачите, я взяв його, і він легко виділяється. Тобто, він вже достиг. Ось такий кластер, ось такі горішки. Ну, на вагу, не хочу я зараз на вагу і все інше. Вони, по-перше, вони зелені. Я не кажу, що вони великі, вони середній розмір. І знову повторююсь, набагато якісь відоміші є фундуки, які мають... Можливо, ми пройдемося, тут у нас дуже багато фундуків. Бачите, яка спека, фундуки у нас стоять вже майже без листя. Це дійсно... Це, ну, не сказати горе, це срака. Вибачайте. Знову ж, ось, бачимо виповненість горішка. Дуже він повністю, він заповнює всю оболонку. Як же ж, щоб воно було видніше. Ось так, він заповнює всю оболонку. До речі, тут якраз оболочка сама у нас і виходить дуже тонка. Це у нас виходить четвертий фундук. І ось такий розмір, непоганий розмір. Непоганий розмір. Горішки можуть бути і більшого розміру відомих фундуків, але серцевина буде набагато меншою. Зараз ми його скуштуємо. Ну, сьогоднішнє куштування це буде таким, ви знаєте, я вам скажу, ніколи не куштуйте сирий горіх. Або його підсушіть в шкорлупі, ви вже потім зрозумієте,
дійсно смак його, або піджарте його. Це вже буде дійсно смак, смачний фундук. Сирий фундук, він весь одинаковий, але я просто перевіряю на гірчинку, тому що бувають фундуки з гірчинкою. В цьому фундукі у нас гірчинки немає. Переходимо до п'ятого. Бачите, у нас біля кожного вже на заміщення щось посаджене. Але воно... А п'ятий фундук, до речі, ось він вже... Ні, це видно хвороби прибили, висохли. Зараз щось ми знайдемо, але п'ятий фундук, він мілкий. Це, мабуть, ну я його показую вже так по ходу, а кандидат буде на те, щоб його перепривити. Не дуже він великий. Він, ну знову ж, в порівнянні я беру як сиреною відомою, то він на рівні десь сирени. Цей горішок, ось, навіть бачите, ось, лежать на землі. Ми їх обрізали, я ж кажу, посадили вже щось на заміщення, на всякий випадок. Зараз розіб'ємо, ще цей спробуємо, подивимося. Били, бачите, на палки, ми палки по палки, і ось такий розлупили його. Ну, виповненість ось, це вже інший горішок. Знову ж таки, виповненість на вищому рівні, в умовах посухи, без поливу. Ці всі дерева не поливалися від слова зовсім. І ми маємо такий результат. В таких умовах надіятись на те, що великий горіх, ой, там, ні. Нам саме головне отримати якісне ядро. Тому що в минулому році я там викорчував, хто спостерігає, був ось такий горіх здоровий. А всередині в ньому завжди кожен рік, я думав, що щось не так, щось робили йому якісь зміни, але він все одно, а всередині був дуже маленький горішок, хоча зверху він мав дуже привабливий вигляд. І ми його викорчували. Зараз спробуємо. До речі, от знову ж я сказав про ось цей фундук, що він схожий на сирену. І от дійсно, він мілкий, але ось цей фундук дійсно має смак. От ти їсиш інші фундуки? Ну, горіх та й горіх, як звичайний горіх. Фундук та й фундук. А ось цей, от сирена, має свій присмак. І ось цей у нас миколаївський селекції. Він має, він невеличкого розміру, але він, я вам скажу, він крупніший. Він більший розмір, чим у нас в Миколаївській області, без поливу. Ні, брешу, сирена там ще й поливається у нас, тому що вона около двору. І набагато мілкіший горішок тут. Тобто це замінник сирени. Це замінник отим шоколадним горішкам. Дійсно, ну, в промисловий він не піде, люди, але горіх смачний. Реально він смачний. От, ну, хто... Просто їсть один фундук з'їв. То це в нас п'ятий. Це в нас п'ятий. І останній у нас шостий фундук з нової миколаївської селекції, якої ми ще не показували. В минулому році було тут декілька горішків. Теж, ну, здається, в минулому році навіть вони були крупніші горішки. А в цьому році їх небагато. Бачите, листя підсихає, засихає листя. Ось така, горішок невеликий, зараз ми ось знайдемо, бачимо, але вже ось він легко відділяється, випадає. Зараз ми його спробуємо. Бачите, деякі, ось тут теж ми миколаївську селекцію садили, ну це ті, що вже є миколаївські, ми вже біля них садимо інші. І вони пропадають, тому що посуха. Посуха дуже велика посуха. Ну, в польових умовах палки бити горіхи, бачите, як виходить. Джвагу зробили, розбили геть. Інший ось, те, що я казав, бачите, оболонка товстувата. Ну, це таке, миколаївські селекції, вони всі. Виповненість на вищому рівні, в умовах посухи, знову ж, вона формує повне ядро. Гарне ядро, як воно там буде
бланшируванні, не знаю. Зараз спробуємо. Ну, звичайний собі горіх, оте, що я казав перед цим. Ось той мілкий на середину, дійсно смачний горіх, дуже смачний, хоч і мілкий. А цей, ну, просто горіх. Ну, будемо спостерігати. Тут у нас вже посадено на заміщення караманівський від Максютинського. Але йому 2 роки, бачите, як він тут зростає. Це йому 2 роки. Дуже погано зростає, без поливу дуже тяжко. Це наша миколаївська селекція трапезунду, так сказати, біля дому. Ну, мені він подобається, що він сам по собі випадає дуже гарно, цей горіх, але ми його теж перепрививаємо. Це наш садок. Старий фундуковий, де в нас кизили зростають, фундуки, школка кизилів. І так ми його продовжуємо і скоро дійдемо дуже далеко. Ось на кінець, хто дочекався, у нас ось фундук ямхіл. Вроді всі будуть ганятись там, да, ямхіл. Якісь там назва гарне, все остальне. Те, що я казав, розмір фундука. В наших південних умовах, ось, бачите, я його тримаю, так щоб, я його тримаю в руках, ось він. В наших південних умовах. І ось миколаївської селекції. Ось миколаївської селекції. А ось це ямхіл. І все, розмір точно той самий. Зараз ще глянемо на виповненість, мені цікаво. Виповненість, до речі, ямхіла теж на вищому рівні. Ну, я вам скажу, оболонка не тонка. Не тонка, так же, як миколаївській селекції. Тож. Але не займайтесь ерундою, не садіть горішки. Краще купуйте саджанці. До речі, смаком ямхіл теж нічим не відрізняється, хоча назва начебто приваблива. Але смак як звичайного горіха, звичайний горіх. Ось так у нас зростають. Це наші веба. Тут це у нас саджанці від Антон Малинич, дуже гарні саджанці, одні із кращих, не знаю, підійшло їм, що їм підійшло. Це у нас керасунд, чи що, що у нас тут, косворт, ще він зелений. Ось один із лідерів, так сказати, ну це вже пішла не миколаївська селекція, барселонський, теж він Антон Малинич, розмір горішка. Гарне, це перше сигнальне плодоношення. Дуже гарний горішок. І ось у нас трапезунський. Трапезунський розмір вражаючий. Все буде добре. Саджайте фундуки, вирощуйте і все буде добре. Коли кожен буде займатися своєю справою, тою, що він найкраще вміє робити, і те, що приносить користь і йому, і людям не шкодить. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.